Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Гость нашей студии Тарас Черновол, политолог. Витаю вас. Витаю. Алейкум ассалям. Селям алейкум. Я напомню, что у нас в студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссеры будут периодически выводить номера телефонов. Вы можете звонить нам абсолютно бесплатно по Вайберу, номер которого вы видите сейчас на ваших экранах. Также звоните нам по скайпу atr.tv, адрес нашего скайпа. Задавайте интересующие вас вопросы. Ну а мы пока начнем нашу беседу с такого информационного сообщения. Выдала желаемое за действительное бывшая псевдопрокурор, а ныне незаконно избранная от временно оккупированного Крыма депутат Наталья Поклонская похвасталась письмом с управления Верховного комиссара ООН по правам человека. Она обращалась в организацию с обвинениями против Украины. Якобы Украина незаконно оставила крымчан без воды, а Поклонская отныне будет представлять их интересы. Якобы теперь там решили с ней сотрудничать. В Министерстве иностранных дел это назвали фантазиями самой предательницы, поскольку в письме ООН говорится лишь о необходимости выполнения Российской Федерации своих обязательств как страны-оккупанта. Подробнее в сюжеті. Нездійсненна місія – напоїти півострів. Окупанти перепробували вже безліч способів, як обійтися без дніпровської води. Передовсім бурять артезіанські свердловини, але це лише близько 44% від необхідності. Втім, вона надто мінералізована і потребує додаткової фільтрації. Та й пустоти в ґрунті заповнює солона вода, яка робить землю непридатною. Ще один варіант – тягнути водогін з Кубані. Його відкинули майже одразу, бо довжина такої труби склала б щонайменше 500 кілометрів, а сам Краснодарський край і так страждає від посух. Опрісняти морську воду надто дорого, та й необхідні західні технології недоступні через санкції. І окупанти вкотре вдалися до політичних прийомів. Листа комісару ООН з прав людини Поклонська написала ще в червні і повідомила, буцімто ООН готова співпрацювати з нею. Более того, мне, как заместителю председателя Комитета Государственной Думы Российской Федерации по международным делам, предложено сотрудничество с Департаментом полевых операций и технического сотрудничества Управления ООН в предоставлении дополнительной информации по вопросу доступа к воде в Крыму. В связи с этим мной уже подготовлен запрос главе Республики Крым Сергею Аксенову для получения сведений, необходимых для дальнейшего международного взаимодействия с Организацией Объединенных Наций. Мрії про підтримку з боку ООН розбилися об міжнародне право. Насправді, управління комісара з прав людини лише вказало окупантам на їх місце. Нагадали, що загарбник сам відповідає за окуповану територію, відтак і напувати Крим ті тепер мають самі. І вкотре нагадали, що Крим – це українська територія. Відреагували і в українському МЗС. Заступниця міністра Еміне Джепар назвала це фантазіями окупантів. Поклонська, як і її російські провідники, видають бажане за справжнє, маніпулюючи при цьому механізмом розгляду звернень до управління Верховного комісара ООН з прав людини, розповідаючи про запрошення представників міжнародних організацій в Крим та намагаючись видати листи останніх як визнання себе та своїх дій в окупованому Криму. Чергова спроба Росії створити ілюзію визнання окупації Криму. Так фантазії Поклонської назвала член Меджлісу Гаяна Юксель. Процедурно в ООН відповідають кожному, хто напише до організації. Втім, для таких випадків треба робити виключення, вважає Юксель, і просто ігнорувати закиди окупаційного режиму. При любой возможности представители оккупационной власти Крыма стараются выдать желаемое за действительное. Причем используют все. Даже, казалось бы, такие мелочи, как письма, которые приходят в Крым из европейских стран. К сожалению, в ООН система устроена таким образом, что кто бы туда ни обратился, разную реакцию или ответ получит. Но было бы, конечно же, очень хорошо, чтобы вообще не реагировали на подобные заявления и не использовали международные механизмы для того, чтобы вот таким образом поддерживать оккупантов в Крыму. Владислав Стужук, Заман, АТР.
Украинский политик, гражданский и государственный деятель Андрей Сенченко с нами сейчас на прямой связи. Здравствуйте. Добрый день. Добрый день. Да, как вы оцениваете последние заявления Натальи Поклонской? Ну, я не думаю, что Поклонская – это тот персонаж, заявление которого стоит оценивать. Ее действия должен оценивать украинский суд, поскольку она совершила преступление против собственной страны. Насколько сегодня серьезной и сложной остается ситуация с наполняемостью водохранилищ на территории временно оккупированного Крыма? Грозит ли Крыму гуманитарная катастрофа? Ну, безусловно, есть некоторые осложнения, но надо понимать природу этих осложнений. Государство-агрессор завезло на территорию Крыма незаконно, по разным оценкам, от 300, там, ну, называются цифры до миллиона, но я уверен в том, что это не менее 300 тысяч колонизаторов. Это те, кто приехали жить в наш Крым незаконно и пытаются изображать себя уже из себя местных жителей. То есть я сказал не менее 300 тысяч. Далее, есть военная база, которая не развивает, и в дополнение к военным члены семей. И там тоже уже суммарная численность членами семей там порядка 100 тысяч. Плюс чиновники, которые приезжают в Крым на заработки вахтовым методом пограбить оккупированную территорию, с членами семей, строители на так называемых федеральных мегакоррупционных объектах. Итого мы с вами уже приближаемся примерно к четверти, если не трети населения Крыма. Плюс к этому понятно, что в пик жары они еще и незаконно завозят так называемых туристов. И вот это все создает дополнительную нагрузку. Поэтому кардинальное решение заключается только в одном, что оккупанты должны убраться из Крыма, и тогда пойдет Днепровская вода. А тактический им совет вывозите обратно своих колонизаторов. Ну вот в военную базу и прекращайте этот так называемый незаконный туризм. В Росводресурсах говорят, что якобы есть несколько проектов, которые могли бы разрешить ситуацию с водой. Это опреснение вод Черного моря с учетом транспортных затрат процесса реминерализации и избавления от соляных отходов, и также создание парка самолетов по вызову дождей. Насколько эти проекты, по-вашему, реализуемы? Насколько дорого оккупанту обходится Крым? Ну, теоретически опреснять морскую воду возможно, но в Крыму нет необходимой мощности электроэнергии. Дальше эти рассказы о том, что они знают, куда вывозить отходы, на самом деле вывозить некуда. И самое главное, в какой точке Крыма не построят этот завод, а это должно быть побережье, то есть самая низкая отметка. А дальше как раздавать эту воду? В бутылках развозить по Крыму? На самом деле решения не существует, кроме одного. Путин оккупантами своими должен убраться из Крыма. Скажите, а на что может пойти Путин ради восстановления водоснабжения в оккупированный Крым? Есть ли угроза на херсонскую часть материка? Я неоднократно на эту тему высказывался, еще раз повторю, это самый маловероятный сценарий. Это не означает, что украинские военные не должны к нему готовиться, потому что задача армии быть готовыми к любым возможным действиям противника. Но в остальном, еще раз повторю, это самый наименее вероятный. Путин сегодня пытается коррумпировать украинскую власть. И, собственно говоря, не только сегодня, это уже 7-й год происходит, коррумпировать украинскую власть. И речь идет не только о деньгах, а в том числе всякого разного рода политические подачки, плюс попытки размена ситуации на Донбассе, на подачу воду в Крым. И активно осуществляется, я бы сказал, информационная агрессия в отношении Украины через скупленные бывшие украинские телевизионные каналы. И при поддержке пятой колонны пытаются постоянно расшатывать ситуацию, рассказывать о гуманитарной катастрофе и о необходимости подать воду в Крым. Но дело в том, что перекрытие Северокрымского канала явилось за все 6 лет войны наиболее эффективным методом воздействия на оккупанта, не военного воздействия,
с точки зрения нанесения государству-агрессору экономического урона. И этот урон, он минимизирует возможности Кремля, возможности эскалации военного конфликта и усиления военного давления на Донбассе, поскольку любая война требует денег. А когда приходится отвлекать ресурсы на всю эту суету вокруг водоснабжения Крыма, то, безусловно, это уменьшает возможности финансировать войну. Спасибо большое. Украинский политик, гражданский и государственный деятель Андрей Сенченко был с нами на прямой связи. Видим очередную атаку со стороны Российской Федерации. Псевдопрокурор Крыма, экс-псевдопрокурор, апеллирует к международным организациям, к Организации Объединенных Наций. Что нам делать? И вообще, если посмотреть, ООН ведь ответила, зачем? Ну, давайте так. Дійсно, ООН дає відповіді на запити, які йдуть від представників різних органів влади. Якби ця зверталася зрадниця і людина, яка є сьогодні вже фактично кримінальним злочинцем, Поклонська, як там якийсь прокурор Криму, представник Криму, ще там в чомусь іншому, я думаю, що цілком ймовірно жодної відповіді би не було, тому що фейковим представництвам, представникам окупованих територій, окупаційних адміністрацій відповіді не дають. Вона дала запит як заступник голови комітету країни, яка є членом ООН і навіть членом Радбезу ООН, постійним членом РФ. Тому відповідь мала бути. Відповідь була, наскільки я можу розуміти, відповідь абсолютно логічно правильна. З того всього, що сказано, я можу додати хіба що деякі нюанси. Перший нюанс, про що не говорили, насправді є частиною і українського, і російського законодавства Женевські конвенції. Згідно з обох конституцій, міжнародне право, міжнародні правові акти, які були офіційно ратифіковані, стають невід'ємною частиною внутрішнього законодавства. Женевські конвенції дуже чітко виписують, що відбувається з окупованими територіями. Ответственность несет страна оккупанта. Повністю 100%. Більше того, є така опосередкована річ, яку я весь час спробую нагадати. До речі, в вашому ефірі я не один раз говорив це на початку року, коли наші владці після оманських дивних візитів, де відбулися якісь зустрічі з Патрушевим, були, не були, телефонні розмови з Путіним були, не були, до кінця ми не знаємо, але після того дуже активізувалася тема подати воду в Крим, зробити зустрічні кроки, там же ж ми хоч бідонами, хоч чим будуть возити. Після тоді я казав, що Женевська конвенція не тільки покладає відповідальність на агресора, вона опосередковано покладає відповідальність на жертву агресії. Жертва агресії, якою окупували територію, не має права, це опосередкований висновок, але не має права сама включатися, вперше, в юридично господарчі відносини з окупованими територіями, можуть бути гуманітарні за посередництвом Міжнародного Червоного Хреста. Крапка, нічого іншого. А так це буде розцінюватися як це буде розцінюватися як легалізація і визнання законності агресії. Якщо ви подаєте воду, ви ж її подаєте в правовому певному форматі, викладаєте відповідні угоди з кимось про цю подачу води, ви ж її не бідонами через машини Червоного Хреста перевозите, ви відкриваєте подання, воно тягне за собою відповідні фінансові затрати, ви з кимось складаєте цю угоду, хтось вам перераховує гроші, ви легітимізуєте таким чином тих людей, яким ви подаєте. Ну, пане Тарасе, сейчас же, как мне представляется и видится, нет какой-либо зрады по вопросу водоснабжения Крыма или не водоснабжения. По-моему, четко услышали, увидели заявление Министерства иностранных дел Украины, спецпредставитель по санкционным вопросам. Макеев неоднократно говорил о том, что никакого водоснабжения Крыма не будет до деоккупации полуострова. В СНБО Данилов неоднократно об этом заявлял. Ну, то сейчас речи о поставках води в Крим не йде. А я зараз і не говорю про якісь питання зради там чи чогось іншого. Давайте так, не будемо шукати зраду в той момент, коли її десь нема. Безусловно. Але давайте завжди будемо наготові, ми маємо бути готовими до того, щоб оцінюючи тенденції, оцінюючи певні загравання, які є сьогодні, на превеликий жаль, з агресором і окупантом, щоб ми були готові до того, що якщо в якийсь момент викинеться така історія на поверхню, щоб вона для нас не була неочіканкою. Події початку року, вони дуже серйозно насторожили. На сьогоднішній день, дійсно, всі офіційні органи дали дуже чітку відповідь. Не дав відповіді поки що тільки достатньо чіткої, тільки один чоловік, в який сьогодні контролює всю владу, в який сам призначав поіменно Кабінет міністрів, який поіменно призначав депутатів і який мав би в питаннях, зокрема, міжнародної політики, конституційно це його прерогатива президента України, він би мав з цього приводу, оскільки це питання зараз виринуло, піднялося, він би мав якимось чином на нього не відреагувати. Я не думаю, що це питання, яке є на стику і міжнародних відносин,
і економічних відносин, і безпекових відносин є виключно прерогативою тільки Міністерства закордонних справ. Об'єднує питання ті всі все-таки в собі посада президента. Я би хотів почути відповідь, тоді було б спокійніше, тому що коли президент каже, ні, цього не буде, все, тоді спокійно. Це, знаєте, як заява Фокіна. Фокін наговорив дуже багато гидотних речей. Купа людей, від Кравчука починаючи, Єрмаком закінчує, кажуть, це його особиста думка. Я заперечую, це не є особиста думка, в мене є свої мотиви казати, що вона не така. Але Фокін не є самостійною фігурою, він є продовженням. Мы про Фокина еще Добре, але він продовженням є президента. Єдиний, хто не прореагував, президент. Це дуже красномовне мовчання. Тому по воді, я ще раз кажу, від того, що Володимир Зеленський не сказав жодної фрази з цього приводу, я зради не бачу. Але в обставинах, коли є момент недовіри, а підстава для цього є, було б ліпше, якби була офіційна заява найвищого керівництва країни. Ради воды Путин может пойти на Херсон? Я, як і Сенченко, вважаю, що це один з останніх сценаріїв. Тільки єдине, що я не настільки оптимістичний в прогресії, в процесі подій, які відбуваються. Доки Путін розуміє, що ціна агресії неймовірно дорога, він на неї не йде. Коли він розуміє, що ціна агресії падає, він на неї може йти. Так само, як і з окупацією. Ми коли говоримо, як повернути Крим, просто туди вести війська, ну це не вдасться. Навіть коли Росія почне валитися, це буде не так просто, тому що вони включили його в свою територію. Це фактично українсько-російська війна. Ціна окупації має для Росії стати неймовірно високою. І ця ситуація з водою такою і є. Що стосується Херсона, можливого наступу, можливого вторгнення на нашу територію, якогось створення там псевдоутворень і тому подібне, ця ймовірність неймовірно низька. Але чим більше ми заграємо з Путіним, тим більше в нього проявляється апетити. Давайте називатися, це не є політик цивілізованого світу. Це феодальні відносини, феодальне ставлення. І коли він розуміє, що за атаку чергову на Україну і реальне вторгнення йому може судити міжнародне ембарго, міжнародна ізоляція, він на таки не піде. А коли він бачить, що Україна втрачає міжнародну підтримку, шанси на це не сильно. Я їх не розцінюю як високі, але вони все одно на якісь 1-2% зростають. Тому зараз, скажімо так, ситуація безпекова в цьому напрямку, вона є достатньо стабільна, достатньо висока, але загроза чуть-чуть більше, ніж, скажімо, було рік чи два назад. Вот мы говорили с вами про ООН, да, про Верховный комиссариат ООН. Уже прошло 6 лет. Почему бы Верховному комиссару ООН Мишель Бачелетти не приехать в Украину, не поехать на административную границу с временно оккупированным Крымом, не заехать в Крым? В Крым. У нас что, все так хорошо с правами человека? Нет. У нас недавно только были обыски, облавы на территории временно оккупированного Крыма. Почему это не было сделано за 6 лет? Почему мы до сих пор не решили вопрос введения мониторинговой миссии на территории оккупированного Крыма? На превеликий жаль, є два нюанси. Перший нюанс – це взагалі недостатня дієвість всієї системи міжнародних стримуючих факторів, міжнародних організацій. Коли вони створювалися, і ООН, коли створювалося, і створювалися ОБСЄ, коли формувалися вони, було розуміння, що всі учасники будуть принаймні старатися дотримуватися міжнародного права. Так, можуть бути непорозуміння, так, хтось виступить по якісь речі, захоче переступити, але тоді всі разом ми їх якимось чином зупинимо. Уявити собі, що настільки жорстке порушення міжнародного права, і причому головне офіційна заява про небажання виконувати міжнародне право, заявить постійний член Радбезу ООН, ніхто собі уявити не міг. І зараз вони в певному шоці і в певній прострації, тому що насправді керівництво ООН, генеральний секретар не дуже уявляють, а що з цим робити. Вести моніторингову місію – це абсолютно логічно. Те, що ви сказали, це абсолютно правильно. Тільки на цю моніторингову місію мають дати згоду члени Радбезу ООН. Росія на це дасть відразу ж моментально вето. Вона скаже, це є наша територія, Крим навіть не обговорюється. І вони не знають, що з цим робити. На превеликий жаль, не використали колись один момент, знаєте, це таке вже собі, ми в конспірологію возимо. В 56-му, по-моєму, році, коли була Корейська війна, Хрущов хрюкнув, як завжди, там кулаком, і Росія на якийсь час вийшла з Радбезу ООН. Це треба було той час використати, якби тоді була думка така про майбутнє, і ліквідувати оці пункти про 100% право вето, тому що сьогодні навіть поміняти статут ООН і обмежити право вето країни-агресора, країни, яке питання якої обговориться, в ООН, в Радбезі неможливо. І от це можна було тоді зробити. Це був єдиний люфт. Зараз ніхто не знає, що зробити. Перезапускати систему ООН, так нова не створиться, просто не створиться. Тому в нас є певна криза, і тому ця криза на нас самих покладає додаткові зобов'язання. На самом деле у страны
есть право вето в Совете Безопасности ООН, а эта страна, вот недавно прошел плебисцит в Российской Федерации, да, свой закон ставит в приоритет над международным правом, и при этом у нее есть право вето в Совете Безопасности я ще раз ООН. кажу, це Это же абсолютний абсурд. Це абсолютний абсурд, але цей абсурд тримається на російських ядерних ракетах, на страсі, на превеликому жаль, на цьому страсі, на обережності світових політиків, які, а давайте не будемо сердити цього російського ведмедя. Це ми зуміли 5 років триматися з гідністю, не давати жодного кроку назад, і весь світ на нас дивився, як вони можуть, вони Росії протиставлять. Тихенько аплодували, а самі дуже часто, крім глибокої стурбованості, щось сказати боялися. Це ледве вдалося через 2 роки після початку агресії добитися, що вже навіть в нормандському форматі було не 3 проти 1. Знаєте, оце любив колись по-моєму, Клімкін говорити, що спочатку в нормандському було 3 проти 1. Німеччина, Франція, Росія проти України, а в певний момент ми передавили і стало 3 проти 1. Німеччина, Франція і Україна проти Росії. Так от, треба було кілька років, щоб ми добилися, щоб ті 2 великі європейські держави доросли до того, що вони ризикнули казати Путіну, що ти агресор, стоп, тобі треба по руках давати. Ну, а зараз як? А зараз, мені здається, втрачає до нас взагалі будь-який інтерес. Ми випадаємо із своїх договірних зобов'язань, ми випадаємо дуже серйозно з угоди про асоціацію, ми починаємо робити речі, які суперечать угоді. Це викликає, таке, знаєте, знехідь у європейських держав. В нас вже поставило питання зараз вперше. Представник Європейського Союзу, дипломатичний представник в Україні, але вперше пов'язав питання, яких в нас порушується, дуже жорстко порушуються домовленості, по яких був безвіз, пов'язав з можливістю втрати безвізу. Це от буквально вчора чи сьогодні була перша така заява. Тобто ми відкочуємося дуже далеко назад, і за таких обставин очікувати, що хтось заради нас буде терпіти якісь збитки, якісь втрати, йти на якісь ризики, насправді важко. Знаєте, от останній момент, може, для мене був дуже болісний. Коли після історії з Навальним Ангела Меркель зробила заяви щодо Росії жорсткіші, ніж після агресії проти України и вбивства стольких людей. Давайте я как раз хотела подвести к теме Навального, тогда продолжим нашу беседу. Военные токсикологи установили, что российский оппозиционер Алексей Навальный был отравлен веществом из группы «Новичок», утверждают в Кабмине ФРГ. Об этом сказано в сообщении правительства. По словам представителя немецкого Кабмина, Навальный был отравлен нервно-паралитическим боевым веществом. В связи с этим Берлин призвал Москву объяснить обстоятельства ЧП с оппозиционером. Представитель немецкого правительства заявил, что МИД ФРГ вызовет посла Российской Федерации в Германии для беседы о ситуации с Алексеем Навальным. Далее цитата. За завданням університетської клініки Шаріте в Берліні лабораторія Бундесверу провела токсикологічні дослідження аналізів Олексія Навального. Так, фахівці однозначно виявили сліди застосування нервово-паралітичної бойової речовини з групи «Новачок». Олексій Навальний був доставлений на лікування в Берлін з ознаками отруєння 22 серпня. Те, що Олексій Навальний став в Росії жертвою атаки хімічними бойовими речовинами – шокуюча подія. Федеральний уряд Німеччини засуджує цей напад найсуворішим чином. Министерство иностранных дел Украины сделало заявление относительно обнародованных правительством ФРГ результатов анализа проб, взятых у Алексея Навального, свидетельствующих о наличии в них вещества из группы «Новичок». Далее цитата нашего ведомства. Гостро засуджуємо черговий злочинний акт російської влади, яка продовжує наступ на демократію та права людини в РФ та за кордоном. Переконані, що міжнародна спільнота має належним чином відреагувати на цю нелюдську розправу Кремля над опозиційним політиком. То, что произошло с Алексеем Навальным, Владимир Путин назвал «заболел». Ну а многие люди, эксперты, а лодка утонула, а самолет просто упал, потому что он тяжелее воздуха. Кто-то болеет, да, там Литвиненко вдруг заболел, Березовский, раптом сам повесился. Да, сам повесился. И там много можно перечислять, список-то большой. А что произошло, по-вашему, вот ваша версия? Ні, на мій погляд, знаєте що? Що стосується самого факту отруєння, в мене немає підстав довіряти російським спеціалістам, у мене є всі підстави довіряти німецьким. Якщо вони встановили ознаки отруєння групою «Новічок», ці отруйні речовини, всі країни
крім тоталітарних, давним-давно ліквідували, тому що країни виконують договори. Договір про хімічну зброю чітко визначає, подібні речовини не могли зберігатися. Більше того, група «Новічок» розроблялася тільки радянськими військовими. Наскільки я розумію, вона відсутня в будь-яких країнах-членах НАТО. Другий момент. Те, що з Навальним могли таким чином розправитися, це дуже типово для Росії. Як убивали Політковську, як розстрілювали Бориса Німцова. Ми знаємо ті всі речі. Мене інше цікавить. Зверніть увагу. Цих людей в Росії, в терористичній диктаторській країні, ліквідувати людину чи ізолювати людину дуже просто. У Навального ж теж не все в порядку, колись було з фінансами, щось у нього там було з бізнесом, інші речі. І його можна спокійно за російськими законами, звичайно, не за демократичними, з перекручуванням фактів, але років на 10 засадити в тюрму. В Росії не за таке садять людей, от що з кримськими татарами роблять, абсолютно просто ні за що. Взагалі людям дають по 10, по кільканадцять років. По Сенцову більше 20 років дали, і іншим так само, і кримським татарам. Тобто на нулю. Могли зробити? Могли. І плювали би на рішення Заходу. Могли інсценувати загибель, в Росії, Омськ. Я був колись в Сибірі. Я знаю, що це таке. Суцільна п'янка, поножовщина. Поліція навіть не дивиться, доки голову комусь не відріжуть. Інсценувати його як жертву чийогось п'яного дебоша. Или суицид. Или інсценіровка суицида. Все могли. Чому не зробили? Зробили, знаєте що? Зробили замах, демонстративний замах, чи він мав йти до вбивства, чи не мав йти, з варіантом, який можна підписати з любов'ю від Путіна. Демонстративно він поставив автограф. Отруювати новічком на своїй території. Я розумію, десь в Соусбері, де важко добратися, де ризиковано щось якісь речі робити, вирішили гратися в такі ігри, і то я думаю, що це теж було як ніби демонстративний автограф. Це демонстрація своєї безкарності і демонстрація для двох адресатів. Це меседж. Меседж для російського опозиційного середовища. Там класична опозиція після загибелі Німцова потрошечки почала маргіналізуватися і втрачати силу. Знаєте, хто виходить на передній план? Люди, які є не альтернативою, а по суті аналогією Путіну. Навальний – це людина з імперським мисленням. Крим для нього наш, російський, він не збирається його вертати. Інші погляди теж. Він інший. Він не такий, як Путін, він є заміна Путіну. Хабаровськ. Там же ж обурювалися не люди, які там від демократичних сил Росії. Там виходили на мітинги люди, які були пов'язані з певними середовищами, з ЛДПР, жириновцями. Вони стали основним організатором, тому що посадили їхню людину. І для Путіна це є певний момент, певного такої неочіканки. Він знищив, здавалося б, основну демократичну опозицію, і тут вилазять ті, які для нього становлять більшу загрозу, тому що вони можуть перехопити цей російський плебс. Це закінчую. Так. І тому треба їм зробити дуже жорсткий сигнал. Сигнал, який не буде мати неоднозначність, що це не випадковість, що це є, так як з Німцовим, це був розстріл, демонстративний біля стін Кремля. І тут новічок – це є розписка. Ми його стратили. А те, що дали можливість Навального вивезти в Німеччину, прикидаючись карантином, іншими нормами, вони могли спокійно його туди не відпустити. Вони його відпустили, я думаю, вони дуже добре знали, що в Німеччині виявлять новічок, вони дуже добре знали, і вони були до цього готові. Вони хотіли показати, і що? І що ви нам зробите? Путін прийняв для себе, він спочатку ображався, коли його робили таким ізгоєм всесвітнім, а зараз він прийняв для себе цю норму, і він зрозумів, що вона для нього комфортна. Він демонструє, що йому наплювати, він може зробити все. Не очень-то і він в ізоляції міжнародній. І не дуже, тому що давайте згадаємо, який був шум, знову ж отруєння. Після Литвиненка встановили людей. Проти цих людей вироки винесені в Британії, а вони сидять в Госдумі Російської Федерації, і нічого їм не грозить. І що після Литвиненка? І по Скрипалям примерно було так. саме. І по Скрипалях точно така історія. Відкликали дипломатів. І скільки це протривало? Півроку скандал протривав, і всі про це забули. Україна, Грузія, війна. Все сходить з рук. Тут хоч частково не зійшло, тут хоч санкції дали за нас. А Сирія, а Лівія, де вони тупо вбивають людей, а Центральна Африканська Республіка, де вони знищують невідому кількість людей, вони знищують, закатовують, вимордовують, все сходить з рук. Своих же журналистов, которые туда ездят, в том числе. Так? Американцы сразу предложили наказать Россию за жесткое преступление в отношении Навального и призвали приостановить достройку газопровода «Северный поток-2». Такое мнение выразил сенатор от республиканской партии Том Коттон. Давайте его послушаем.
Зупиніть трубопровід «Північний потік-2», щоб притягнути росіян до відповідальності. Ну вот, в свою очередь, канцлер Германии Ангела Меркель не спешит отказываться от достройки газопровода, несмотря на четкое определение преступления против Навального как отравление нервно-паралитическим веществом. Меркель почему-то разделяет эти два процесса. Давайте послушаем цитату. Ми вважаємо ці екстериторіальні санкції, дія яких виходить за межі території США, неправомірними. С нами сейчас на прямой связи Геннадий Рябцев, энергетический эксперт, эксперт по энергетическим вопросам. Давайте его поприветствуем. Геннадий, здравствуйте. Вітаю вас. Да, витаю. Как вы считаете, ситуация с отравлением Алексея Навального каким-то образом может повлиять на завершение строительства Северного потока-2? Ні, думаю, ніяким чином саме ця ситуація не вплине, тим більше, що канцлер Меркель однозначно сказала, що я думаю, що це потрібно розглядати окремо. Я вважаю, що Північний потік-2 слід добудувати. Це під час великої пресової конференції 28 серпня. Я думаю, що навряд чи навіть після того, як стало відомо про результати експертизи, яку провела одна з військових лабораторій в Німеччині, що канцлерка змінить свою позицію стосовно Північного потоку-2. Геннадий, вот у нас... Да, алло, слышите? Так, звичайно. Вот у нас в эфире был эксперт по нефтегазовому рынку Михаил Крутихин из Москвы, который сказал, что этот проект «Северный поток-2» уже мертвый в свете введенных со стороны Соединенных Штатов Америки санкций в отношении компаний, которые причастны к строительству. А вы как считаете, действительно ли этот проект мертвый и он не будет достроен, даже если будет достроен, то не будет запущен? Ну, на мій погляд, якщо казати про той стан, який існує, який ми маємо зараз, то пацієнт скоріше мертвий, ніж живий. Але все може змінитися в будь-який момент часу, і Михайло Іванович мав на увазі те, що в якому стані цей проект перебуває за станом на сьогодні. Проте, якщо буде вирішено питання з судном «Фортуна», яке може допомогти в прокладанні відповідної невеличкої частинки, там декілька десятків кілометрів залишилося цього газогону, то питання буде в повному обсязі знято. Росія має всі необхідні засоби, всі необхідні дозволи для того, щоб добудувати цей газогін. Це по-перше. І по-друге, Німеччина має всі підстави казати про те, що обсяги споживання газу в цій країні будуть збільшуватися, і без якоїсь альтернативи, яку можуть надати, наприклад, ті ж самі Сполучені Штати Америки, цей газогін буде добудований. Але Сполучені Штати Америки замість того, щоб запропонувати канцлерці, ну і взагалі всім платникам податків Німеччини дешевий скраплений газ з американських родовищ, чомусь вибрали шлях конфронтації. А коли на Німеччину тиснуть, тим більше тиснуть з-за океану, то вона адекватним чином реагує, як і будь-яка нормальна держава, яка має всі ознаки держави, буде реагувати на тиск ззовні. Тому вважаю, що Північний потік-2 буде добудований, його споживачі будуть задоволені тим газом, який буде транспортуватися цим газогоном. Хоча проблема з Навальним і взагалі проблема з Російською Федерацією, вона залишається і вона буде загострюватися. Це протистояння Російської Федерації та західних держав буде загострюватися, тому що і там потрібен ворог для того, щоб на когось
комусь хтось був винен в тому, що не відбувається економічного зростання ані в Сполучених Штатах Америки, ані в Російській Федерації. Ну, мы видим, что Соединенные Штаты Америки очень жестко стоят на этом вопросе и грозятся ввести еще более серьезные и жесткие санкции в отношении этих компаний. Как вы думаете, все-таки эти немецкие компании могут пожертвовать своими связями с США и предпочесть «Газпром»? Могут ли они пойти на это? Якби Сполучені Штати Америки не лише виявляли велику стурбованість, а запроваджували б ті санкції, які, наприклад, було запроваджено під час будівництва радянської гілки газогону, за відомим контрактом «Газ за труби», тоді б можна було б розраховувати на якусь реакцію з боку компаній, які співпрацюють з «Газпромом» в будівництві «Північного потоку-2». Але ми бачимо лише загрози, лише погрози, лише обіцянки. А тих санкцій, які можна було запровадити ще давно проти Російської Федерації, в 2014 році, в 2015 році, ані Сполученими Штатами Америки, ані країнами Європейського Союзу запроваджено не було. Тому і оце те, що відбувається, це скоріше війна заяв, аніж війна дій. І тому думаю, що Північний потік-2 все ж таки буде збудований і буде постачати газ на територію Європейського Союзу. Спасибо большое. Геннадий Рябцев, эксперт по энергетическим вопросам, был с нами на прямой связи. Мы видим, что Германия жестко осуждает отравление Навального и требует каких-либо объяснений от Российской Федерации, но тем временем разделяет вопрос Северного потока-2 и говорит, что нужно достроить. Двойные стандарты? Ну, на превеликий жаль, так. А ми щось інше очікували. Ми і так, коли ми дуже жорстко вели дипломатичну політику, у нас був цей період, на щастя, 5 років, ми зуміли добитися того, що подвійні стандарти принаймні були скорочені. Єдине, що нам відразу Меркель сказала дуже чітко, Північний потік-2 настільки значимий, що я максимум, що можу, фактично визнати, що цей проект є не чисто економічний, а політико-економічний. Але це все. Північний потік-2 я зупиняти не буду. По всіх інших речах економічні санкції, протидія, жорстке обмеження можливостей і впливів Російської Федерації, воно було реалізовано дуже сильно на шкоду, б'ючи німецькому бізнесу, але ми могли доказувати, що цінності вище цін. Просто де-не-де є аспекти, через які нашим впливом приступити було неможливо. От за тих 5 років з Кривим Порошенкові не вдалося перебити ситуацію Північним потоком-2. А зараз практично взагалі питання санкцій розмивається. Кожен півроку в нас стоїть питання, санкції будуть продовжені чи ні. Якби Росія хоча б півроку повела себе толерантно, лояльно і не натворювала в світі нових диких історій, ну як зараз там з Навальним, інші речі, то я дуже боюся, що у нас би до кінця цього року питання санкцій Росії було би знято, вона б стала остаточно. Тим більше, подивіться, що виговорюють наші представники у Мінську, фактично, що було майже погоджено в Парижі, це фактично визнання Росії посередником, а не учасником конфлікту. А на посередників, вибачайте, санкції не накладають. І тоді руки в неї були б розв'язані. От тому, так, ми можемо говорити про західний світ, який має подвійні стандарти, але при тому всьому, для того, щоб ці подвійні стандарти були мінімальними, наша активність, наша безкомпромісність має бути максимальною. В дело отравления Алексея Навального неожиданно ворвался белорусский диктатор Александр Лукашенко. Сегодня он неожиданно высказался, что радиоэлектронная разведка Беларуси перехватила разговор высокопоставленных лиц Германии и Польши. Лукашенко утверждает, что из этих разговоров становится ясно, что отравление Навального – это фальсификация. Давайте его послушаем. Мы перехватили разговор. До выступления Меркель, она заявила, что ему хотели закрыть рот, то есть Навальному. Разговор, Варшава разговаривает с Берлином, 2 абонента. Я вам дам почитать его, мы подготовим и направим ФСБ, который отчетливо говорит о том, что это фальсификация. Никакого отравления Навального не было.
Группа специалистов, я так понимаю, подготовили для Меркель, для ее администрации факты, а может быть и заявления, которые она сделала. Сделали они это, чтобы, вот цитата, чтобы отбить охоту Путину сунуть нос в дела Беларуси. Я процитировал этот разговор. Понимаете, насколько по-иезуитски поступают эти люди? С нами сейчас на прямой связи Юрий Губаревич, кандидат в президенты Беларуси. На прямой связи. Здравствуйте. Добрый вечер. Да, ну вот вы сейчас услышали заявление Лукашенко на встрече с премьер-министром Российской Федерации Мишустиным. Вот как вы оцениваете эту новость, этот детектив, перехват спецслужбами Беларуси, переговоры между Берлином и Варшавой? Да, вот якобы Навального отравили, что это все было организовано для того, чтобы ввести какую-то смуту между отношениями Лукашенко и Путина. Что это, по-вашему? Ну, Лукашенко давно живет в своем каком-то фантазийном мире, и вы понимаете всю опасность, которую сейчас подвержены граждане Республики Беларусь, которые находятся в руках этого человека, диктатора, не желающего расставаться с властью, несмотря на проигрыш на выборах президента в августе. И тут подобное заявление о перехвате звонка можно поставить в один ряд с заявлениями в преддверии выборов о 200 боевиков вагнеровцев, которые якобы шастают по территории Беларуси. Недавно эти 200 боевиков ЧК «Вагнер» превратились уже в 200 украинских боевиков, что как бы прозвучало из уст Лаврова. Эти люди, наверное, просто оторваны от реальности, и поэтому тяжело комментировать все эти заявления, которые они делают. А как у вас сейчас в целом ситуация в Беларуси? Что с протестными акциями? Что хотят, что требуют сегодня белорусы? Ситуация достаточно напряженная. Буквально вот в эти минуты происходят протестные акции журналистов, потому что ряд их коллег были задержаны днями и помещены под стражу, получили сутки ареста. Несмотря на то, что они осуществляли свою работу на акциях протеста, они не были ни участниками, ни организаторами, как пытаются представить белорусские силовые органы. И акции продолжаются, люди выходят на протесты и в Минске, и в ряде региональных городов. В ожидании также ближайших выходных, когда уже стало традиционным марши по центру Минска с участием нескольких сотен тысяч человек. Но и власти наращивают свое давление, потому что если еще недавно задержания были редкими, то теперь они применяются практически повсеместно к участникам локальных выходов на улицу, и тех, кого милиция задерживает, получают сутки ареста. Скажите, а что требуют сегодня белорусы? Что требует сегодня оппозиция? Очень символично, что люди на улице выходят с бело-красно-белыми флагами. У вас это сокращенно называется БЧБ, если я не ошибаюсь. Так. Символично, да, это означает свободы. Но что они хотят? Чего требуют? Они хотят, чтобы Лукашенко вышел, покаялся, сказал: «Я не прав, простите меня», или что? Чего ждете? Требования неизменные, и самое главное — это то, что Лукашенко должен уйти, и должны быть проведены новые демократические выборы, на которых уже сам народ решит, кто будет следующим президентом Республики Беларусь. Но это требование базовое, потому что большинство населения страны понимает, что Лукашенко проиграл, и он не может оставаться в этой должности. И также существует ряд дополнительных требований. Это освобождение всех политзаключенных и расследование тех фактов чрезмерного употребления силы в отношении мирных демонстрантов, пыток в местах заключения демонстрантов. Что стоит подчеркнуть, с подобными требованиями выходят и рабочие промышленных предприятий. То есть никто не говорит о экономических требованиях, хотя экономика Беларуси сейчас просто проваливается. У нас затяжной кризис и так был, но сейчас этот кризис усилился. Требования политические — это три основных момента.
Ну а до каких пор люди будут выходить на вот эти массовые протесты? Мы же понимаем, что да, вот люди выходят сегодня, завтра. Это не насильственная такая борьба, требования, которые озвучивают. Но Лукашенко, по всей видимости, не собирается покидать свой пост президента, не собирается оставлять власть. Тяжело прогнозировать, когда он примет такое решение, но я уверен, что решение рано или поздно будет принято, потому что есть полное неприятие его нахождения у власти, и если люди не смогут выходить на улицы, если будет нарастать вот это силовое преследование, будет просто саботаж на местах. То есть рабочие были готовы еще в августе, заявляли, и некоторые из них выходили на забастовки. Теперь это просто саботаж, это препятствие работе предприятий, это тоже факты встречаются повсеместно. Обвал национальной валюты, проблемы с экономикой — это все то, что приведет к выходу и даже тех, кто изначально не задумывался про изменения политические в стране. Экономические требования добавятся в общую повестку, и это действительно будут требования подавляющего большинства людей Беларуси. Контролирует ли сегодня, вот на сегодняшний день Лукашенко Путин? Как считаете, вот сегодня Лукашенко встречался с премьер-министром РФ. Что бы это могло означать? Лукашенко сам публично принял для себя роль марионетки кремлевского режима. И единственное, к кому он апеллирует сейчас за поддержкой, это даже не силовики в Беларуси, на которых надежды, наверное, уже мало. Это Владимир Путин и руководство Российской Федерации. Лукашенко принципиально, или, насколько можно сказать, публично отказался от разговоров и переговоров с лидерами западных стран, в первую очередь Ангелой Меркель, которая также пыталась как-то посодействовать разрешению политического кризиса в Беларуси, и заявил, что единственная его поддержка — это Владимир Путин. Но в этой ситуации у Александра Лукашенко не остается выбора, как просто выполнять те требования, которые будут поставлены взамен на поддержку режима Лукашенко. Скажите, вот 9 числа, если я не ошибаюсь, заканчивается каденция уже Лукашенко, уже должна быть инаугурация, как я понимаю, другого президента. Вот что будет? Чего ждете? Последний день окончания его предыдущего срока будет в ноябре, это 5 ноября, но где-то по расчетам, по законодательству должно быть тоже инаугурация в начале октября. Наверное, тут нечего ждать от этих дат, потому что есть понимание, что новый срок не получен честным законным путем. Если даже будет какая-то сделана имитация вот этой инаугурации, это не будет означать, что признание со стороны народа Беларуси права Александра Лукашенко находиться в очередной, уже в 6-й срок на должности президента Республики Беларусь. Спасибо вам большое. Кандидат в президенты Беларуси Юрий Губаревич был с нами на прямой связи. Дуже дякую вам. Чем это все закончится в Беларуси? Удастся ли Лукашенко сохранить власть? Знаєте, на превеликий жаль, ми бачимо, що Росія іноді відверто збройною силою, а іноді конфронтаціями, розігріванням певних внутрішніх конфліктів, підставами розігрує ситуацію, коли Путін виходить головним вигодонабувачем. Це не перша історія. Давайте згадаємо абсолютно дзеркально протилежну ситуацію в Вірменії. Відбуваються вибори, в яких явно фальсифіковано старий давній лідер, забронзовілий, як і Лукашенко, який не один раз править, вирішив прем'єр-міністр стати там президентом, поміняти там впливи, відповідно, президент мав стати головною фігурою, все, знаєте так, продовжити все. Народ вийшов, народ обурився, точно так само, як в Білорусі. Але лідери опозиції зробили приблизно те саме, що зробили основні лідери опозиції в Білорусі. Вони в першу чергу висловили свою лояльність Путіну. І Пашинян, який потім був визнаний переможцем, визнав лояльність, Путін оцінив і вирішив, що тут в Вірменії варто поміняти. От буде зараз кращий, буде більш слухняний, він новіший, старий вже став себе відчувати великим господарем і зробив ставку на опозицію. І керівник до того країни, який оголосив себе переможцем, здався і відступив. В Білорусі, на жаль, та стара опозиція Пазняка, Шушкевича, її, на жаль, знищено, стерто з лиця землі.
Та, що є, для неї Путін не є велике зло. Вони народилися, вони живуть в єдиному союзному государстві Росії і Білорусі. Закінчую. І тому для них найгірше зло Лукашенко. Вони теж апелюють до Путіна. Я думаю, що Путін в Білорусі подивився, оцінив і зробив ставку на Лукашенка. И він Вот тут у меня допоможе ему задушить белорусскую оппозицию. Вот тут у меня возникает тогда вопрос. А зачем Путину спасать Лукашенко? Лукашенко для Путина ненавистный человек. Из-за Лукашенко Путину не удалось имплементировать свою идею инкорпорации Беларуси в Российскую Федерацию. Он не стал новым царем какого-то нового государства. Зачем? Ну, давайте так. Перше, новим царем нового государства, це не один раз говорили дуже багато російських різних імперських політиків, неможливо стати, доки ти не візьмеш в руки Україну. Без України, без Києва, єдиного імперського государства не буде. Білорусія – це тільки одна невелика складова, якої недостатньо. Момент другий. Так, Лукашенко починав робитися самостійним. Він час від часу Путіну показував Кузькину мать і говорив, що не буде, і давав якісь відповіді. Я пригадую, коли нам приказували там зміст розмов, там, скажімо, Порошенка з Лукашенком, то Лукашенко йому клявся, казав, ну я не зможу стримати російські танки, але ти будеш перший, Петро, кому я доповім, я зроблю все, щоб вони не змогли атакувати вас з моєї території. Інші речі. Він проявляв певну незалежність. Зараз після цих виборів все, Путін йому показав, я тебе підтримав, але ти хрома і утка. Ти все, тебе не підтримав народ Білорусі. Я можу зробити так само, як з Пашиняном. Я можу сказати, Тихановський, вертайся на машинах російського спецназу. Мы тебя веземо, а Лукашенко вывеземо. Но то, что происходит в Беларуси, может стать вызовом и для российского общества. Если свергли Лукашенко, значит, можно и Путіна не. Я не думаю, тому що Путін зуміє достатньо добре показати, так як показали на прикладі Вірменії. Ще раз кажу, мене дуже смутила ситуація в Вірменії, коли виявилося так само, як в Білорусі, що там немає того позитиву, ні у веденні опозиції. Всі одні і другі, от через оту підкинуту їм Росією оту кісточку ви змогли захопити Нагірний Карабах і трошки більше. І на російських штиках ви можете утримувати захоплені, окуповані фактично там території навколо Нагірного Карабаху. І заради цього ви готові продати свою гідність, свою волю, свою незалежність від Росії, свій зовнішній міжнародний суверенітет. І на превеликий жаль тут так само. Що стосується конкретно Лукашенка, Лукашенко став зараз залежним. І Путін зараз може зробити з нього все, що завгодно. Навіть оце абсолютне приниження, коли Лукашенко говорить якусь абсолютну беліберду про якісь радіовійська Білорусі, які щось там перехопили, все. Він хоче прогнутися перед Путіним. Ну це щось приблизно як уряд, як Шмигаль захотів прогнутися перед Зеленським і присудити стипендію батьку Зеленського, там, довічну стипендію, як великому науковцю. Те саме зробив Лукашенко. Політолог Тарас Чорновол був гостем нашої студії. Я дуже дякую вам. Но я вынуждена завершать информационно-аналитический блок на телеканале АТР. Но мы с вами не прощаемся. Буквально через 5 минут смотрите программу «Прайм» с Айдером Муждабаевым. У него будет в гостях по скайпу из Соединенных Штатов Америки Андрей Пиантковский. Кошкинди.